Здравствуйте. Здравствуйте. Мы уже... Всем остальным. Откуда ж вас столько много? Лица, лица незнакомые. Это сра... В области, по-моему. Не, ну вот это знакомое. Я говорю, лица незнакомые. Да. Уже знакомые. Война скоро. Революция. Привет, Андрей, давно тебя не видел. Этого привет, шо? Ну шо, вы тут из области приехали, да? Я смотрю. Много... А что на лбу написано, типа. А ну лиц много не так, знакомых. Выставляй своих вот так, чтобы все, кто Вера Ивановна, подходьте ближе. Да подойдем сейчас. Я не хочу, чтобы меня бородавка фотографировала. О, что у меня знали? Которая с благами снимала, когда муж кожи не с благами. Майбутнього нашого з вами, наших дітей, та взагалі майбутнього нашої країни. Сьогодні на нашому майданчику... Звісно, ну а як же, партія большая. І Україна. Повним запасом. На посту міністра оборони ефективно проводив реформування армії. Завзято боровся з корупцією. На нашому майданчику сьогодні присутній голова громадянської платформи, народний депутат України Гриценко Анатолій Степанович. Так само на нашому майданчику присутні кандидати по мажоритарній системі від міста Харкова, від об'єднаної опозиції «Батьківщина». Всі ці люди знаходяться перед вами. Так само сьогодні за допомогою супутника у зв'язку ми матимемо змогу побачити і почути студію в Києві, де сьогодні буде Олександр Турчинов, і також зможемо з ним поспілкуватися і задати йому свої запитання. Аналогічний майданчик нашому працює в місті Донецьк. Вони так само будуть сьогодні на зв'язку, і ми так само будемо чути питання до Києва від Донецька. Отож, бо розпочинаємо наше спілкування. Анатолій Степанович, вам слово. Доброго вечора. Чути добре мене чи ні? Я задав спочатку кілька питань, а потім продовжимо розмову. Питання перше. Вибачте, але змушений задати. Є тут люди, яким за участь у цій зустрічі заплатили гроші? Немає. Це спеціально для тих, хто знімає, а потім розказує, що на зустріч опозиції приходять за гроші. У мене таке було в Запоріжжі. Знайшли якихось людей там за межами і сказали, що це було так. Тому для СБУ, для міліції, для партії регіонів ми зафіксували, що прийшли всі, ті, хто хотіли прийти. Це перше. Друге. Підніміть руки, хто вірить, що рівень безробіття в країні не перевищує 5%, як рапортує Азаров. Немає такого. Добре, якби було так, то наших людей мільйонами не було від Португалії аж до Сибіру, правда? Третє питання. Підніміть руки, хто вірить, що можна піти в суд кожному з нас
і без грошей, без хабара захистити своє право. Немає. Тому що на руку підняли, каже, тільки з деньгами. І останнє питання. Хто вірить, що Віктор Янукович зламає хребет корупції? Ніхто не вірить. Ми зламали. Далі пішло вже не зле таке слово, я це розумію. Добре, от на цій базі нам легко буде говорити. Тому що, насправді, зараз вибір. І я батько чотирьох дітей, в мене є дві онучки маленькі. Тут люди, які мають своїх дітей і онуків. Ми повинні визначитися, яку країну їм передамо. Чи це буде нормальна європейська держава для кожних з них? Може, не виїжджаючи в інші країни шукати щастя, а отримати робоче місце, гідно себе забезпечити, реалізувати, захистити свої права, жити просто комфортно, весело. Чи це буде бандитська держава, якій немає, як ми вияснили, ні суду, ні віри в президента, його боротьбу з корупцією, ні віри в робоче місце, ні в що. Власне, вибір тут зараз. Я вдячний, що прийшли люди небайдужі, які це розуміють. 8 політичних партій об'єдналися в одну опозицію. Об'єднана опозиція «Батьківщини», яку я зараз представляю. Я йду третім номером у цьому списку. Перший де Юлія Тимошенко, яку зараз обмежують. Далі Арсеній Яценюк, Гриценко, Олександр Турчинов, який буде сьогодні на зв'язку. Далі Слава Кириленко і вся наша команда, плюс в мажоритарних округах. Не просто було об'єднатися, ви це розумієте. Але розуміло, що цей бульдозер треба зупинити тільки єдиним кулаком. Розчепіреними пальцями нічого не вийде. Люди на місцевих виборах правильно казали, що ви нам даєте 35 партій у списку, якщо ви за цінністю, за своїми устремліннями практично однакові. Давайте об'єднуємося, об'єдналися. Головне завдання зараз – відновити довіру і віру в себе. Всі знають, що був Майдан, всі відчувають страшенне розчарування після того. Люди відчувають зараз страх, який мають здолати в собі, тому що влада тисне. Дехто опускає руки. Я думаю, серед тих, хто прийшли сюди на площу, немає тих, хто опускає руки. Значить, люди вірять в свої сили. І вони відчувають себе не рабами, а громадянами. І вони хочуть, щоб в Україні був народ, а не населення покірне. Як відновити довіру? В програмі об'єднаної опозиції «Батьківщина» записано найперші закони, які ми проголосуємо. Найперший із них – це про відкликання народного депутата України. Щоб люди впливали на владу не один раз на 5 років під час виборів, а постійно. Чому це важливо? Тому що ми бачили оті тушки, які, потрапивши в парламент, потім чи під тиском, чи під спокусою грошей, мігрують в іншу фракцію, як правило, під владу. Не виконують свої обіцянки, не голосують за те, що обіцяли. Не працюють, а за них працюють піаністи, які тиснуть на 10 кнопок. Це неприпустимо. І тому цей законопроект, який ми зобов'язалися проголосувати, буде внесено. Тільки вийшов з фракції, втратив мандат. Не працюєш, втратив мандат. Порушуєш закони Конституції, втратив мандат. І люди, щоб могли ініціювати, якщо зникла довіра до депутата, його відкликання. Це вкрай важливо зробити. І це відновить довіру. Але ви справедливо скажете, це буде потім, коли ви отримаєте більшість, а зараз. Бо для того, щоб зараз людей відновити довіру, ми публічно 2 тижні тому в присутності 20 телекамер на святому письмі на Біблії в письмовій формі кожен прийняв присягу. І я її прийняв, і Турчина, який буде виступати, і всі кандидати, які стоять поряд. Кожен письмово зобов'язався увійти в фракцію «Батьківщина» і з неї не виходити. Кожен письмово зобов'язався прийняти закон про відкликання народного депутата. Кожен письмово зобов'язався прийняти закон про імпічмент президента, дострокове відсторонення від посади, якщо він порушує Конституцію і закони. І останнє. І це був сміливий крок для багатьох. Вони кожен на те піде. Письмово зобов'язалися голосувати за імпічмент конкретного президента Віктора Януковича. Це чітка опозиційна позиція. Ця людина не має права перебувати на посаді. Я думаю, всі вже розуміють. Чи знаєте тут у Харкові, що таке межигір'я? Чули, мабуть, так?
не были. Країни відповідні люди, які не мають робочих місць, в ній править президент, яких немає більше ніде в Європі. Ангела Меркель, канцлер Німеччини, вона живе в тій самій Авдієва потянулась, які жила до канцлерства, які житиме після канцлерства. А Януковича збудували на 140 гектарах величезні маєтки, гараж на 70 машин, причали, вертольотна площадка, там кенгуру бігають і так далі. Журналісти вже вияснили, і навіть документально показали з фотографіями, які там люстри висять по 110 тисяч доларів, які там рами дерев'яні привозяться з Лівану по 45 тисяч доларів. Нормальна людина може це уявити, як це може бути в бідній країні. Так само, як людина не може уявити, чому в нас найбагатший уряд у світі. Чому в нашому уряді працюють 6 мільярдерів. Насправді, ці мільярдери, їх називають бомжами. Без определенного места жительства. Вони живуть там, не тут, де вони правлять. Там їхні маєтки. У Азарова, значно, там в Австрії, у Клюєва в Австрії, в Тіївка, в Франції, в Черновецьку, в Ізраїлі і так далі. Я не здивуюся, якщо знайдуть по кілька паспортів ще в них. У них там рахунки, там фірми їхні зареєстровані, літаки їхні, пароходи і все решта. Не повинен бути такий уряд в країні. Ось чому важливо після цих виборів сформувати більшість із тих, хто в опозиції, в реальній опозиції до Януковича, до його політики. Що означає більшість? Більшість означає, що перше засідання Верховної Ради і всі побачать, картина Рєпіна приплили, все, закінчилося. Чечетов може піднімати руку високо, низько, а 226 вже нема, все. Що означає більшість у нинішній опозиції? Уже не несуть закон і отак не проголосують, після якого 24 мільярди гривень пішли олігархам, власникам облгази, обленерго. Уже не несуть чергову якусь авантюру від Тігіпка під назвою чи то пенсійна реформа, чи скасування пільг для всіх підряд, від дітей війни до шахтарів, до вчителів і так далі, до афганців, чорнобильців, ветеранів війни. Бюджет не будуть приймати за 15 хвилин без обговорення. А потім вилазять вуха і не можуть люди знайти собі гроші ні на дитсадок, ні на лікування, ні на щось інше. Більшість дає повноваження для вирішення кадрових питань. Генпрокурор уже не буде розказувати казки про те, що у нас справедливе правосуддя, кидаючи за грати будь-кого. Не тільки тих людей, прізвища яких знають у світі, Тимошенко, Луценко і інші. Це ж десятки тисяч кидають за грати, прізвища яких не знають у світі. Такий генпрокурор більшість управляє відставку, це повноваження Ради. Уряд відправляється в відставку, це повноваження Ради. Тобто це реальний механізм впливу на владу. Щоб ми розуміли, що таке більшість. Меншість того не може зробити. Ось принципово важливо. Які ключові позиції в програмі об'єднаної опозиції «Батьківщини»? Вони стосуються насамперед відповідальності і прозорості влади. Ми проведемо люстрацію всіх державних чиновників. Перевірку, чи живуть вони по декларації. І друге, чи не порушував закон, починаючи насамперед з прокурорів, суддів, з правоохоронних органів. Знаєте, хто перший не пройде люстрацію? Янукович Віктор Федорович. Тому що в його декларації записано, що навіть автомобіля немає. Я маю, а він не має. Запорожець навіть. І ця неправда йде по всій вертикалі. Якщо не було на телебаченні, там було обговорення таке, що, мовляв, подивіться, Америка, Британія, вони йшли до демократії років 200 і більше, ми ж не можемо, типа, швидше. Можемо і повинні, бо тільки дурні вчаться на своїх помилках. Розумні вчаться на чужому досвіді. Саакашвілі не чекав 200 років. Він вичистив міліцію, митницю, ПТІ, всі контрольні служби, які регулюють бізнес, за рік, за два. І не слухати казок. Той, хто шукає шляхи, то їх знаходить. Хто шукає причини, він їх перераховує, плачеться, чому нам важко. Тому люстрація. Уже ті речі, які викликають збурення у людей, ми записали в свою програму, це наш обов'язок. Межигір'я буде конфісковано в інтересах держави. От і всі державні резиденції, де живуть колишні чиновники, через паркан одне з одним, Кучма, Ющенка, Мороз, Азаров, Литвин, все це перекреслено. Досить, вони не бідні люди, щоб жити за свій власний кошт. А не ми їх з вами утримували довічно. Це неприпустимо.
важливий блок, який стосується підприємництва. Так само, як і в Грузії. Не треба видумувати. Ми зареєструємо, буде більшість, приймемо податковий кодекс із 7 податків. Спрощена система адміністрування така, яка не вивертає шкіру з бізнесу. Тому що робоче місце – це найперше. А відсутність робочого місця – це загроза національній безпеці. Я думаю, всі розуміють. Хтось каже, що у нас немає ресурсів, ми це не зробимо, не вірте тому. Я нагадаю людям старшого віку, те, що я розказую своїм дітям, вони навіть не вірять в те, але це ж було не так далеко. Не все було погано в Радянському Союзі, в цій частині було нормально. На всіх підприємствах, інститутах було требується, требується, требується. Ви пам'ятаєте? А зараз людина не знайде собі роботи. Друге, після університету, не те, що хотів, не хотів, змушували працювати за фахами 3-4 та 5 років. Це ж було. І третє, може хто забув, в Кримінальному кодексі була стаття за тунеядство. Хто не працював, ще змушували працювати. Це на цій землі. Це був Совєтський Союз і Комуністична партія Совєтського Союзу. За комуністів агітірують. Як це зробити, ми пропонуємо в нашій програмі. Зменшується кількість податків, зменшується тиск на підприємця, знімається той пресинг мільярдерів на малий і середній бізнес. Забуваємо слово «монополія», ключове слово «конкуренція». Тому що Віктор Федорович, як і багато інших, там, вони всі доктори наук. Янукович – доктор економічних наук, професор. Але, мабуть, книжки, які він читав, там не ті слова, там більше «откат», «офшор», «монополія». Я читав інші книжки, де конкуренція, рівні можливості для всіх, підконтрольна держава і так далі. Значить, це треба впровадити. Перекрити митний кордон, врешті-решт. Тому що в умовах кризи треба зберігати внутрішній ринок, а не запускати сюди на десятки мільярдів дешевих чужих товарів, які вбивають просто тут виробництво. Перестати брати кредити, віддавати робочі місця чужим. Класно, Азаров вихваляється, ми взяли кредит в Китаї. Супер. Але китайці мудрі, якщо хочете, хитрі. І вони свій інтерес відстоюють. Той кредит, який дали, перше під гарантії держави, треба віддати за наш з вами рахунок. А друге, будують залізницю з Києва в Борисполь, китайська буде, китайський метал, китайське обладнання, китайські вагони, китайські працівники. А нам треба, щоб були українські матеріали і українські працівники. Що робити, насправді зрозуміло, записано в книжках. Не треба тут нової теорії, нового колеса знаходити. Відповідальність – це ключові речі. Якби на моєму місці був Ніколай Янич Азаров, голова партії регіонів, перший список, і ви йому почали ставити питання, які будете ставити і мені, і Турчинову, і іншим. Чому в нас суд не виконує рішення, не сплачує те, що там має сплачувати афганцю чи дитині війни? Чому немає в школі сучасного обладнання? Чому ми вклалися в цій сім'ї, дитина закінчила університет, немає робочого місця? Чому медицина недоступна, вона давно вже не безплатна і так далі? Що сказав би Ніколай Янович Азаров? Він би сказав те, що каже з усіх екранів. Попередники все украли, денег нет, платить нечего. Третій рік уже вони не попередники. Вони повинні звітувати. А звіт вимагає чесності. Не я, представник об'єднаної опозиції «Батьківщина», а Янукович Віктор Федорович в ефірі телеканалів сказав, в країні розворовується 20% бюджету. Правда, Ніколай Янович? Ніколай Янович відповів, думаю, ще більше. Це 64 мільярди гривень за минулим роком. Якщо хтось собі може уявити, що таке мільярд, то це порахувати гривня до гривні в одну секунду і залишити чаші трошки поїсти, поспати. 90 років людині треба, щоб 1 мільярд прорахувати. А тут 64. Тому гроші в країні є. Немає моралі, немає відповідальності. Ось чому об'єднана опозиція «Батьківщина» об'єдналася. Ось чому ми просимо вас 28 жовтня, перше, прийти на вибори. Друге, взяти з собою тих, хто поряд, хто вам вірить. І третє, проголосувати за «Батьківщину». І останнє, та не треба, я людина військова, я хочу, щоб ви подивилися в календар, хто ще не встиг. Що в календарі 28 жовтня? Ніхто не звернув увагу? День звільнення України від окупантів. Ми їх звільнимо від окупантів самі собі. Тоді буде все в порядку. Слава Україні! Шановна громадо, пропоную задавати свої запитання. От прошу.